входить до списку історичних міст України. Перша згадка про населений пункт у письмових джерелах датується 1150 роком. Має чимало старовинних церков, а про Троїцький жіночий монастир знають не лише в Україні, адже тут похована кохана самого Пушкіна. І це ще не все, чим може привабити мальовниче містечко Корець. І не слід забувати і про села, які після реорганізації увійшли до складу територіальної громади. Наше населення – це майже 25 тисяч, 24 тисячі 700 населення. Площа також збільшилась. Площа на сьогодні – це 51 тисяча 848 гектарів. До складу Корецької територіальної громади, я вже сказала, війшло 18 сільських рад. А якщо ми беремо по населених пунктах, тому що в кожній сільській раді це було по три, по два населених пункта, то наша громада сьогодні складається з 34 населених пунктів, і це 33 села та місто Корець. І аби зробити Коречину власним шматочком для туриста, потрібно правильно організувати роботу органів влади в умовах децентралізації. На фаховій майстерні, яку провели експерти різних сфер діяльності в рамках проєкту «Арт-громада», особливу увагу приділяли саме збереженню історико-архітектурних пам'яток. Місто Корець відноситься до міст історичного значення, яких всього в нас в області є 13. І мені приємно відзначити те, що саме в місті Корець є затверджений в встановленій формі історико-архітектурний опорний план. Це основний документ, завдяки якому я надіюся, що орган місцевого самоврядування, тобто Корецька міська рада, буде забезпечувати відповідно до чинного законодавства забезпечення, збереження та охорону пам'яток культурної спадщини Кореччини, зокрема міста Корець. За словами Руслани Броновицької, сценаристки та режисерки проєкту «Медіашкола прямої в громади», що реалізувався за підтримки Українського культурного фонду, слід неабияку увагу приділити саме розміщенню інформації про культурні пам'ятки Корця в інтернеті. Адже в сучасному світі більшість питань, до прикладу, куди поїхати, на що подивитися, вирішують онлайн. Головне в тому, щоб привабити туриста, щоб про місто чули і знали більше, потрібно займатися дуже серйозно комунікаційною складовою. Тобто комунікувати і засобами масової інформації. У нас дуже хороший інструмент є на сьогоднішній день, доступний абсолютно усім, це Фейсбук, де інформація поширюється, напевно, зараз набагато краще, ніж поширюється вона, скажімо, на телебаченні, чи на радіо, чи на друкованих газетах. Тому комунікація зі ЗМІ, комунікація через соціальні медіа дуже важлива. На зустрічі побував і завідувач Корецьким туристичним інформаційним центром Володимир Форсюк. Він розповідає, що намагається поширювати інформацію про місто в інтернет-ресурсах, але новий досвід, отриманий під час фахової майстерні, наштовхнув на нові ідеї та показав важливість активної роботи в цьому напрямку. Ми почули багато про досвід, про успіхи інших територіальних громад, інших туристичних центрів. Ми також плануємо створювати щось таке в цьому плані, відео промоційні, створювати нові туристичні маршрути. Це нам просто дуже необхідно на сьогодні. Ми потребуємо модернізації маршрутів. Тож робота над реорганізацією туристичного Корця вже ведеться. І надалі, за словами голови ТГ Людмили Дмитрук, прикладатимуть зусилля, аби зробити місто максимально комфортним не лише для місцевих мешканців, а й для гостей. Аліна Пучка, Дмитро Сидор, випуск новин.